На Рівненщині чорні лісоруби влаштували терор лісівникам. Їхні домівки закидають гранатами, а автівки обстрілюють з автоматів. Хто та чому розв'язав війну за ліс? Про це мої колеги. Бачите, сюди і відро пошитове туди, на скло. Це сліди від куль на службовій ниві. Два автомобілі клевенських лісівників обстріляли браконьєри. Вночі у Суському лісництві. Майстер лісу Віктор Фінкевич у машині був сам і без зброї. Заблокували мою машину трьома машинами. Зробили два постріли. Перший лобове, мені повезло, я прогнувся, другий бокове. Почали кричати, відкривати двері, я закрився в машині. Прорубали скло, сокири достали мене з машини. Ну, якраз починали бити, але і під'їхав автобус рейсовий, віз людей, і вони порозбігалися. Зловмисники спалили і свій автомобіль на узбіччі. Вернулись, перевернули цей автомобіль, яким хотіли заїхати, потім знову ж таки вернулися, його підпалили. Свій власний автомобіль, облили його бензином, чиркнули запальничкою, покричали, посміялись з нас і поїхали собі далі. Обгоріло авто з дороги хтось прибрав. Лісівники припускають, що молодики поверталися на місце злочину. Наразі їхні особи не встановлено. Ці люди перешкоджали їх діяльності і потім втекли в сторону Волинської області. Це стаття 342 Кримінального кодексу України, факт опору службовим особам. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 2 років. А це вже дім лісничого з Березнівщини. Кілька днів тому бойову гранату закинули в його будинок. Це вікно розбите. Так його просто розбити неможливо було. Це все ж таки склопакет. Спочатку розбили, а потім була закинута граната. Боєприпас розірвався у кімнаті, де спить 3-річний онук Юрія Гапона, син та його вагітна дружина. Практично повністю кімната пошкоджена від потолків, стіни, все. Меблі, все зруйновано. Добре, що нікого не було дітей. Юрій Гапон майже чверть віку очолює одне з найбільших лісництв Березнівського лісгоспу. Упевнений, його хочуть залякати. Я думаю, що ми декому заважаємо, тому що проводимо охорону лісу і заважаємо декому красти ліс. Нові напади на лісників породжує безкарність чорних лісорубів. Від початку року браконьєри не отримали жодного реального покарання. Лише сплатили штрафів на 300 тисяч гривень. За перший квартал скоєно 195 лісопорушень, це самовільних порубок. Сума збитків склала від них, завданих лісовому господарству, 1 617 000 гривень. Це якраз організовані злочинні групи, вони мають зброю, вони мають техніку, машини, бензопили. Неозброєні лісівники перед браконьєрами зі зброєю безпорадні. Не те, щоб берегти ліс, навіть захистити себе вони не можуть. Тому відтепер у рівненських лісах чергуватимуть спільно з правоохоронцями. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область.